Доброго дня, любі друзі. Як правильно казати, підписники чи підписчики? Захворіла наша Пепочка. Почала кашлять. Пепочка, Пепочка, дівочка. Дивилася, що воно за болячка, що вона кашляє і чихає так, як ото людина хворіє грипом, там кашляє і сопельки. Не знаю, ви дивилися в інтернеті Шелудько, вроді би Шелудько, сказав правильно, тому що я не одного дивлюся. От, поколоть. Зараз прочитаю, що воно за окситетрациклін. Я не знайшла окситетрациклін, купила оксипрол, отаке ось. Уколола по одному кубику. І вітамінки проколола теж. Ветазол. Не знаю, сьогодні з утра вона... Ні, вона, звісно, бігала і їла, все нормально. Але ж дуже-дуже вона чхала, кашляла. Я просто розпереживала, щоб вона цих не заразила, або ж відсаджувати її, або що з нею робити. То проколола їй антибіотик. І вітамінки вчора проставила з чоловіком. Самій неудобно. Уже така Пепочка. Ну що ж це ти? Ну їсть вона, нема поносу, не знаю. Ну, але ж все одно проколола антибіотик. Я не знаю, кололи вони її антибіотики, не кололи. Вакцину якусь. Таке время, що мені кажеться, потрібно ставити вакцину і обов'язково. Да? Диви, як наїла собі Пепочка, моя дівчинка. Красотка. О, Глашка. Ну, всім трьом проставили. Глашка сама тяжча. Глаша. І Машуля. Машуля сама манесенька. Сама манесенька. Апетит не хороший. Як Пепа любить, щоб її тюхали. Пепка. Як домашнє животне. Пепа. Пепа, ти красавиця, да? Пепа красавиця, прихворіла трошки. Тож погано, якщо немає з ким посовітуватися і узнати, що правильно колоть. Ще не всіх людей знаємо в селі. То дивлюсь в інтернеті хлопців і слухаю, що вони розказують. Молодці такі вони. І допомагають нашим воякам. І за хазяйством своїм успівають. Ти, Пепка, диви, нюха камеру. Ти наша модель, да? Модель. Диви, як вона любить. Чик-чик-чик. Пепуля. Мені кажеться, буде жарко її навіть різати. Оставити собі. Вона така, звісно, хвороблива, ну, може на свиноматку оставлю. Де воно? Зносить такий, як слизь, така, як соплі в неї. У цих нормально. А вона, це я замітила вже 2 неділі. Ну, вона поначалу така була, якась чахленька, а то потім почала чихати, соплити. Ну, їсть, температури немає, все добре. Ну, проставила все-таки антибіотики, тому що лучше перестрахуватися. Да? Вряд ли їм робили антибіотики, там, де я брала, і прививки. Непогано було б ставити прививки їм. Зараз напишуть, або скажуть, о, хімія, антибіотики колять. У знайомих в прошлому году, позапрошлом, взяли 2 поросяток, вони тут у нас рядом в селі, в Україні. І теж вони чхали і кашляли, так їм зросту й не було. Вони з'їли скільки і виросли по 80 кілограм. Отож хворобливих привезли і нічого ж їх не лікували. Ну вони ж теж
І так же ж, як і ми, і хворіють, і все їм же ж треба, і від глистів, і вітамінки їм треба. І прививочки. Ми ж ставимо прививки собі, а як же? Що це воно? Ой, така вже одросла. Глаша, Глаша, Глаша. Тато нам корице зробив, диви яке. Ось опять, ба? Що ти, соплява морда? Що ти, соплява морда? Що в тебе з тим носом? Ну, як би сказати, що вони сухе їдять та кашляють. Ну, кашляли б всі, а так вона одна. Може, нос їх забиває. Я вже мочила їм. Вона все одно і кашляє, як почне кашлять, як ото курільщик. Ну, не росла б там, якщо щоб не розвивалась. Вона росте і вагу набирає. Треба буде їх зважити в кінці неділі. Пепочка. Подивимося, допоможе цей укол чи не допоможе. Все, дівки, пішла я. Ще в мене бройлери є, ще туди треба зайти. Глашка, Глашка. Люблять дівчата, щоб її гладила. Глаша, Глаша. Машка в нас, звісно, дика. Машунька. Ще не привикша. Машунька. Пепа в нас модель. На відео знімається, да, Пепулька? Пепулечка. Отак. Все, Пепка, пішла я. Глаша, не нюхай мене. Ну, какають вони хорошо. Як за дітками маленькими. Пепка. Так, добре, до побачення. Пішли працювати.